Анатолій Іванович – найстарший учасник турніру, шанований в українському товаристві. Йому 70, і вже 55 років чоловік захоплюється більярдом. Природа дала мені той талант від Бога, і я так з дитинства його проніс через все життя. Не взирає ні на що, ні ті радянські влади, ні що, я довів, грав в більярд постійно. На будь-якій роботі, при будь-якій цій, колись в загоні був більярд, не дозволяли. Змагання із вільної піраміди – наймасштабніші в Україні за останні кілька років. Вони зібрали рекордну кількість умільців – 128. Друге представництво є. Приїхали гравці з усієї України, починаючи з Закарпаття і закінчуючи Донецьком. Суддів біля столів немає. Відтак спортсмени послуговуються джентльменськими правилами, себто сподіваються на чесність суперників. Та буває, опоненти йдуть на хитрощі. Дуже часто. Звичайно, якщо цей момент не фіксується на ТВ-столі, де можна просмотреть цей момент на відео, то кидають монетку. Орел і решка. Сліпий випадок так вирішує судьбу. Для когось ця гра – справа усього життя, для інших – спосіб відволіктись від буденних клопотів. Більярд, по першу чергу, це хобі. Успіхів у мене на високому рівні не було. Було, десь в 2008 році їздив на чемпіонат України в Чернівці, там я зайняв 33 місце. Спершу гравці здолають кваліфікацію, потім плей-офф. І поступово найкращі доберуться до фіналу. Він відбудеться у неділю. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.